Закарпатський музей «Просто неба» славиться чималою кількістю унікальних пам'яток минулого. Серед них 7 садиб, 6 житлових будинків, 14 тисяч експонатів та дерев'яний храм Архангела Михаїла. Саме зі знайомства з церквою стартувала пізнавальна екскурсія, у якій взяли участь юні відпочивальники санаторію «Малятко». Там діти побачили іконопис, виконаний народними майстрами. Ми дізналися багато про Божу віру, про християнство, як жили люди у давні часи, як чим вони займалися, що для них було головне. Чи не в кожній селянській хаті ікона займала почесне місце в інтер'єрі? Вона завжди була оберегом родини. Ознайомити дітей з надбанням народу – головна мета заходу. Ми хочемо все ж таки познайомити з дітей з християнською культурою, моралію, вірою. То, що нам приніс князь Володимир на Київську Русь. Для Івана з Виноградівщини це перше знайомство з музеєм архітектури та побуту. Хлопець каже, що надбання минулого його зацікавило, обіцяє повернутися сюди знову. Я пізнав, як давно жили люди в давнину, я побачив, які були церкви давно, яке було мистецтво давно, і це мені дуже сподобалось. Діти відвідали житлові будинки, зокрема румунську хату початку 20-го століття. Даніела тут вперше, втім, кожна екскурсія музеєм збагачує знання з історії свого народу, зізнається дівчина. Мені вона дуже сподобалася, дуже багато всього дізналася, які тут були люди привітні, хороші, які тут були церкви. З нагоди святкування 1025-ї річниці хрещення Русі, Закарпатський музей архітектури та побуту цьогоріч планує організувати пізнавальні екскурсії і для школярів обласного центру.